У Дніпрі обурені мешканці спального району вийшли на протест і перекрили дорогу. Кажуть, просто вимушені піти на такий крок. Вже тиждень, як до роботи доводиться добиратися годинами. Все через скасування одного маршруту. Більше розповість Олена Мендалюк. Із січня на масиві Кам'янське скасували 125-й маршрут. Тепер, кажуть місцеві, вимушені їздити з пересадками. Чому не можна Фрунзенський забити, обезпечити нормальним транспортом, щоб люди утром могли доїхати на роботу? Роботу кільцевого маршруту номер 125 міські чиновники перенаправили. Мовляв, є інші альтернативи. Раніше він перевозив людей із житлового масиву до центра міста, а тепер його скоротили вдвічі. З 5 вечора і до 7 часов вечора просто колапс. Уїхати з центру на масив невозможно, очереди кілометрові просто. І на сьогоднішній день ми бачимо, що маршрут не модернізований. Альтернативи на сьогоднішній день 125-го маршруту, який ліквідували, у нас нету. Підтримати людей вийшли громадські активісти. Кажуть, міська влада скоригувала маршрут незаконно. Має бути прийнята нова маршрутна мережа для міста і, відповідно, винесено на ісполком, має бути обговорення громадське і так далі. Тобто процедура порушена повністю. У міському департаменті транспорту та інфраструктури прокоментували ситуацію досить різко. Кажуть, до колапсу жодного відношення не мають. Перевізник самовільно скоротив маршрут. Транспорт работает в штатном режиме, и все люди, которые желают куда-либо добраться по городу, добираются. Все, спасибо. Автобус на маршруті з'явився. Утім, люди кажуть, якщо це буде лише разова акція від чиновників, перекриватимуть дорогу й надалі. Олена Мендалюк, Євген Кондрусов, новини телеканал Інтер, Дніпро.